прес-конференція головного податківця області Дмитра Зайцева – це звіт про досягнення з початку року і підсумок трьохмісячного перебування на посаді. Із досягнень посадовець називає потепління у стосунках з бізнесом. Основна задача – зменшення фіскального тиску. Це стосується контрольно-перевірочної роботи. Як наслідок, скажу так, що в цьому році кількість перевірок планових і позапланових зменшилася на 50%. Ми не залазимо в переплати, ми стараємося, щоб не забираємо підприємства лишні кошти, ми намагаємося зберегти наш рівненський бізнес. Із не дуже приємного Дмитро Зайцев відзначає, зокрема, припинення діяльності деяких бюджетоформуючих підприємств в області. Серед таких, наприклад, «Прикарпатзахідтранс», чиї російські власники прийняли рішення про припинення роботи. Однак поки що, запевняє посадовець, проблем із наповненням бюджету немає. За цих 7 місяців у нас фактично ми виконали всі доведені нам Міністерством фінансів і київським керівництвом прогнозні показники, те, що називалося раніше планом, зараз називається індикативні показники. Виконали по липню місяцю на 104% надходження до держбюджету, а до місцевих бюджетів ми забезпечили 117%. Зараз це дуже важливо, тому що йде війна. Кошти в держбюджет потрібні. Розповів Дмитро Зайцев і про військовий податок на Рівненщині. Як і по всій Україні, до Нового року оподатковуватимуться доходи у формі заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат, а також виграшів в державну та недержавну лотереї. Скільки планують зібрати за 5 місяців, податківці вже підрахували. Військовий податок – це близько 40 мільйонів гривень з Рівненщини. До слова, відповідний закон про військовий податок вступив у силу з цієї неділі. Сума податку становить 1,5 гривні з кожної сотні доходу. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».